Доброго ранку, Україно! Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереградська. Ми збираємо естафету у Гульсум Халілової і продовжуємо наш інформаційний аналітичний ранок. І почнемо ми його з сюжету про цей день в історії. 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтерів в ім'я економічного та соціального розвитку. Волонтерський рух, пов'язаний із війною на сході України, отримав велике суспільне та державне визнання, яке проявилось у високих рейтингах довіри, державних та недержавних нагородах, перейменуваннях вулиць. В цей день 1991 року головою Верховної Ради України обрано Івана Плюща. Його попередником був Леонід Кравчук, який на той момент став президентом України. Того ж 5 грудня відбулась інаугурація президента. Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Міжнародна угода, укладена 5 грудня 1994 року між Україною, Сполученими Штатами Америки, Росією та Великою Британією про неядерний статус України. Угода містить пункти, що надають гарантії суверенітету та безпеки України. 5 грудня 2013 року помер Нельсон Мандела, південноафриканський правозахисник, політик та юрист, президент Південно-Африканської Республіки з 94 по 99 роки, національний герой країни. Протягом 27-річного ув'язнення, більшість якого проведено в камері на острові Робben, Мандела став найвідомішою фігурою у боротьбі з південноафриканським апартеїдом. Нельсон Мандела удостоєний більше 20 нагород, у тому числі й орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня в Україні 1998 року. Отже, ми вже готові вітати нашого гостя у студії. В нас сьогодні економіст Ярослав Жалило. Доброго ранку, пане Ярославе. Говорити ми будемо про мораторій на продаж землі, тому що вчора на Погоджувальній раді Юлія Тимошенко і її фракція заявила про те, що вони вимагають негайно поставити на голосування питання щодо винесення на розгляд у парламенті законопроекту щодо продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі ще на 5 років. Ну, давайте почнемо, напевно, з того, як саме ви ставитеся до мораторію на продаж землі. Ну, треба сказати, що на певний час, очевидно, він відіграв свою важливу роль, тому що, взагалі, запровадження вільного ринку сільгоспземель повинно бути дуже добре законодавчо підготовлено. Не тільки відповідними навіть законами, а як і відповідними функціями державних інституцій, а можливо і недержавних інституцій, які б мали би забезпечувати захист прав сільгоспвиробників, особливо дрібних, ефективність використання земель і запобігання різного роду зловживання, монополізаціям і так далі. Але час спливає, і подальше затягування з цим мораторієм фактично воно просто вже непродуктивне, тому що на фоні цього не здійснюється кроків щодо підготовки тих самих інституцій. І зрозуміло, що говорити про 5 років це абсолютно нереально, це неможливо буде в будь-якому разі в Україні утриматись так довго від впровадження такого ринку. Цікавим також є той факт, що на Погоджувальній раді підтримали фракцію «Батьківщини», також і опозиційний блок. Зокрема, Бойко зазначив, що суспільство не готове до ринку землі. На вашу думку, чому така заява пролунала? Ну, справа в тому, що взагалі те, що робить нинішня опозиція, вона, щодо землі, це я вважаю просто злочинно, тому що насправді дуже важливий, земля – це вкрай важливий момент для України, і економічно, і ментально, і політично, і так далі. І те, що замість того, щоб нормально і ефективно сьогодні розробляти оцей базис для ринку землі, це питання постійно заштовхується у суто політичну сферу. Тобто використовується для політичної боротьби, для політичного іміджу і так далі. І створений такий вже дійсно ментальний такий образ, такий імідж ринку земель, що на цьому починають грати популісти. Тобто сьогодні популістично сказати так, ми не будемо продавати землю, впроваджувати цей ринок землі, тому що одразу використовується питання там розпродаж землі і так далі, і так далі. І все. І на цьому здобути якісь такі короткострокові переваги. Тому я думаю, що от зараз опозиція, вона грає, перш за все, на створеному нею вже негативному іміджі цього процесу.
Готуючись до ефіру, безумовно, я читала багато статей, зокрема аграрії різні власники холдингів різноманітних, вони говорять, що за часи незалежності в Україні, ну тобто ці там нехай 20 років округлимо, вони пішли в нікуди, власне кажучи, саме через оцей мораторій. Ви кажете, що в принципі була певна ефективність, яку воно вже віджило. Давайте тоді визначимося, в чому була ефективність, аби надалі розуміти, чому саме в подальшому воно не працюватиме. Ефективність мораторію була в тому, що певний час в Україні взагалі не існувало належного законодавства, яке би забезпечувало, яке би убезпечувало від тих ризиків, які виникають, якщо ми впроваджуємо вільний ринок сільгоспземель в Україні. Тобто просто, скажімо, скасувати цей мораторій з завтрашнього дня, заявити, що все тепер будь-хто може продавати і купувати землю, це абсолютно було б неправильно, тому що в будь-якій країні цей ринок він дуже регульований, дуже захищений і дуже направляється. Але сьогодні, по суті, земля – один із найбільших реально активів нашої економіки. Сьогодні аграрна продукція більше 40% нашого експорту. Сьогодні сільське господарство є одним із активних рушіїв нашого економічного зростання, є джерелом доходів великої кількості людей, хоча відносно там десь порядка 15-20%, я думаю, можна прив'язати так чи інакше до цього. Тобто і виключення із цього процесу виробництва землі як активу, який може перебувати в обігу, це знижує сьогодні і конкурентоспроможність цього бізнесу. Це знижує сьогодні ефективність і можливість розвиватися цього бізнесу. І фактично сьогодні просто цей мораторій, він вже пережив себе, але я ще раз повторюся, поки він зберігається, потрібно максимально ефективно використати цей час, щоб запровадити необхідні регуляції. Якщо ми під тиском політичних сил не будемо паралельно запроваджувати цих регуляцій, то збереження мораторію абсолютно контрпродуктивно і все одно призведе до того, що рано чи пізно, але Україні доведеться впроваджувати цей ринок, ми можемо опинитися без відповідних захисних інструментів. Власне, Юлія Тимошенко, коли аргументувала якось свою позицію, вона говорила про те, що неможливо запровадити ринок вільної землі, тому що влада одразу почне прикриватися словом «реформа», а згодом розпродасть усі українські землі. І от земля – це ресурс українського народу, її потрібно зберігати, інакше зубожіння і все таке інше. Що ви можете сказати? Дійсно, чи реформа, як вона має виглядати наразі в Україні? І що має робити влада? Які ризики з боку влади? Я не беруся коментувати заяви Юлії Володимирівни, тому що вони продиктовані, перш за все, політичною доцільністю. Щодо реформи, як вона має виглядати, однозначно це має бути саме реформа, тобто системна зміна відносин. Вона має полягати не тільки в тому, що можна, скажімо, продавати, купувати землю, але, по-перше, дуже важливий момент пов'язаний з тим, щоб не допустити монополізації великих масштабів земель у певних великих виробників. Сьогодні у нас є низка монополій, які працюють або великих компаній, які працюють на ринку. По суті, це основа нового олігархату в Україні, які володіють великими обсягами орендованих земель і продукцію вирощують, потім виводять в основному на експорт, і це, власне кажучи, на основі цього багатіють. Сьогодні потрібно реформування аграрного сектору таким чином, щоб все-таки збільшити частку невеликих виробників. Не дрібних, у нас сьогодні парадоксальна ситуація, великі, величезні агрохолдинги і зовсім дрібні виробники, фактично особисті підсобні господарства. Оцей сегмент середніх господарств, фермерів, невеликих господарств, які виробляють в промислових масштабах, але в невеликих обсягах продукцію і рослинницьку, і тваринницьку, його немає. Тому, скажімо, на наступний рік в бюджеті 2017 року закладено 1 мільярд гривень на підтримку фермерства в Україні. Це дуже мало, але це вже перший крок до такої реформи. Є закладено кошти, передбачається закласти кошти в проєкті на підтримку тваринництва в Україні. Дуже важливо, щоб це було спрямовано саме на підтримку невеликих господарств. Є європейська допомога, сьогодні вони збільшили квоти на імпорт до Європи нашої аграрної продукції, і вони звертають увагу на те, щоб цими квотами скористалися не великі холдинги, перш за все, а невеликі господарства. Тому що сьогодні гроші йдуть до грошей, і великі холдинги притягують до себе левову частку тієї державної допомоги, яка надається аграрному сектору. Оце ключовий момент реформи. Не просто дозволити, скажімо, ринок земель, але і запровадити законодавчі регуляції, які би захистили дрібних власників, запровадити щодо
дуже важливо, екологічні, фітосанітарні, ветеринарні і так далі умови, які би контролювали ефективність використання земель, запобігали би різного роду і псуванням. І ефективно би спрямовували державну допомогу в аграрний сектор саме на тим, хто є реально потребує. Оце реальна реформа, це не прикриватися, це те, що потрібно в країні. Якщо ми будемо заговорювати це питання політичними лозунгами, ми втратимо можливість реформувати цей сектор, і зрештою ми втратимо цей сектор. Про політичні лозунги я обов'язково ще зупинюся на цьому моменті, але от ви сказали, що у бюджеті закладено, ну якщо його там приймуть з відповідними поправками, 1 мільярд гривень на аграрний сектор, правда? На підтримку фермерства. Підтримка На фермерства. аграрний сектор А порядка що 7 можна мільярдів. що можна зробити в Україні з фермерством на 1 мільярд гривень? Це, ну, якось, просто треба розуміти, це мало, чи це багато, чи це дійсно кошти, які можуть дати якийсь зиск? Розумієте, коли ми говоримо про бюджетну підтримку, це завжди питання мало-багато, воно відносне. Насправді це реально мало, тому що, ну, що таке мільярд гривень, якщо розподілити їх, так би мовити, ну, в середньому між певними фермерами, то між конкретними фермерами, то це буде зовсім небагато на одного фермера. Але з чогось треба починати. Але з іншого боку, це багато чому, тому що у нас сьогодні немає інструментів, які би забезпечували цільову підтримку фермерів, тобто, щоб ці гроші доходили до фермера, і фермер їх ефективно використовував. Це ж не означає, що просто він отримує гроші в кишені, і потім невідомо, що з ними робитиме. Він повинен сформувати певний проєкт, під який він ці гроші отримає. Там під створення міні-ферми, під там освоєння нових видів продукції, під підвищення енергоефективності чи технічної озброєності свого господарства і так далі. От на основі цього цей фермер має отримати кошти. Тому цього мільярда, думаю, на перший рік для того, щоб просто відкатати такий механізм, буде достатньо. І ми навіть матимемо ризик, що його ще й не весь освоїть. Окрім того, це ж не єдині кошти, за які живуть фермери. По суті, по-перше, я вже казав, що ще передбачено порядка 2 мільярдів в проєкті попередньому було на підтримку тваринництва. В принципі, це теж можна спрямувати саме на підтримку в основному фермерських господарств. По-третє, є кошти на підтримку сільського виробництва через компенсацію того, що їм не відшкодовували ПДВ. Зараз основна частка цих коштів йде до великим агрохолдингам. Якщо змінити систему і спрямовувати перш за все до невеликих господарств, це теж буде підтримка. Ну і зрештою, просто сьогодні аграрний сектор, він знаходиться в хорошій ситуації, є хороший попит на внутрішньому ринку, є можливість виходити на зовнішні ринки. Тобто сьогодні є всі підстави для розвитку аграрного сектору економіки. І от задача держави саме спрямувати його таким чином, цей розвиток, щоб він не призвів до монополізації, до концентрації земель в разі їхнього ринку, а привів до того, щоб цей сектор залишався основою для життя великих мас населення України. Все-таки я вимушена повернутися дещо до політичного питання, тому що хочемо ми цього чи ні, але Юлія Володимирівна своїми висловлюваннями, своїми законопроектами, які є вже, наприклад, на розгляді, вона відповідно творить закон таким чином, якщо його голосують. І от я сьогодні зранку мала просто неймовірну розвагу. Я вирішила почитати пояснювальну записку до проекту закону Юлії Володимирівни. Проект закону під назвою «Про мораторій на відчуження земель сільськогосподарського призначення». І тут наводяться, можна, звичайно, довго читати, глядачі можуть на власний розсуд також почитати і мати, в принципі, хороший час. Але я наведу цифри. Вказано у пояснювальній записці, що 1 гектар сільськогосподарських угідь в Україні зараз в середньому оцінюється у $700. В той час, як у Польщі, це 7,5 тисяч або 8 тисяч доларів, а в Іспанії взагалі 14-15. І відповідно, якщо запровадити ринок вільної землі, то тут будуть її купувати за безцінь. Натомість ми вводимо мораторій землі, тобто ми її в принципі не можемо продати, ми навіть не можемо отримати $700 за цю ділянку, але в нас є можливість, аби держава в нас купила цю ділянку, і вказано, що за ринковою ціною. То мене цікавить, ринкова ціна – це ціна все ж таки в Україні чи ринкова ціна Іспанії? Напевно, що держава не купуватиме в тебе 1 гектар за 14 тисяч. Ринкова ціна землі – це однозначно ціна землі там, де ця земля фізично розташована. Тут земля, вона не відчужує, не переміщається через кордони, тому ціна її формується тут. Із класиків ми знаємо, яким чином формується ринкова ціна землі. Вона формується на основі того прибутку, який цей гектар буде генерувати.
І якщо він генерує прибуток, умовно кажучи, адекватний оцій ціні в $700, так і буде. Я не готовий сьогодні підтверджувати цю ціну, мені здається, що ні. Тому що, по суті, сьогодні у нас рівень врожайності, він відстає десь, можливо, раза в 2 порівняно з європейським, але не більше. По деяких культурах, можливо, в 3. Тому і різниця буде десь не такою разючою. Але ясно, що вона буде, і вона прямо залежить від ефективності. А ефективність агровиробництва, вона залежить насамперед від ефективності використання цієї власності. А як можна ефективно використовувати власність, якщо вона, по суті, не є власністю? Якщо сьогодні, скажімо, той же фермер, про якого ми говорили, він сьогодні не може придбати собі, збільшити собі частку земель, якими він володіє, і він змушений їх орендувати. Якщо він їх орендує, це вже тимчасове володіння. Тобто, по суті, він може ними скористатися, потім віддати і на цьому свій бізнес завершити чи переорієнтувати. Тому дуже важливо, щоб була можливість, використовуючи землю як реальний актив, який має реальну вартість, а ця вартість зростатиме однозначно в разі впровадження ринку земель, використовувати цю вартість для того, щоб залучити інвестиції під цю землю, залучити кошти для того, щоб підвищити ефективність свого виробництва через нове насіння, техніку, якусь агрохімію і так далі, і так далі. Тобто, однозначно, підвищення вартості земель можливо тільки в разі, якщо буде ринок, який дозволить ефективно їх використовувати. Я ще хотіла би у вас попитати, пане Ярославе, поясніть особисто мені. Я, наприклад, не розумію, чому такий страх цього мораторію, відміни мораторію, тому що, нехай, так, добре, до нас прийде іноземний інвестор, так, нехай зі Швейцарії приїде, купить ділянку землі, там, я не знаю, відкриє, можливо, якесь господарство, створить робочі місця і що, поставить прапор Швейцарії і скаже, у мене тут ШНР, Швейцарська Народна Республіка, і тут діють мої закони. Чому такий страх від того, що до нас прийдуть іноземні інвестори і будуть, власне, робити бізнес, розвивати цю галузь? Взагалі, мені важко коментувати ірраціональні речі. В раціональному, частині, ясно, що цей страх, він частково базується на тому, що, є певні ризики. Є ризик концентрації земель, коли великі агрохолдинги будуть нарощувати свої земельні ділянки, відповідно. Це будуть такі монстри, які володітимуть головним ресурсом. Є ризик того, що людина, яка, скажімо, сьогодні володіє паями, вона сьогодні їх вирішить продати, завтра опиниться без паїв, а сьогодні паї є джерелом доходу людей, які живуть на селі, причому достатньо відчутним останнім часом особливо, бо зросли виплати по паях. Але це вибір людини, по суті справи. Ми не можемо захистити людину від її власної дурості. Вона і свою квартиру, в принципі, може продати, якщо вже в неї буде таке бажання. І третє, є ризик, якщо не буде контролю, що цей власник, він, так би мовити, буде неефективно землю використовувати, тобто там з хімікатами і так далі. Але аналогічно і сьогодні він так само може її використовувати, якщо немає контролю. Але тут є великий сегмент ірраціонального моменту. Ми про це раніше з вами говорили, що, по суті, дійсно, земля – це такий собі, правильно, мабуть, кажуть, такий собі сакральний момент для України. Україна традиційно – це така землеробська нація. Здебільшого. І далі політичні сили, вони ж діють дуже цинічно. Вони дивляться, де найбільше больові точки, на яких потрібно грати. І на цих точках вони починають грати. Вони розуміють, якщо це сакральний момент, можна створити зараз такі страшилки, які будуть найбільше лякати людей, створивши ці стандартні фрази, там, розпродаж, іноземці і щось ще подібне, не хочу навіть це повторювати. І лякаючи цим, вже викликати у людей не раціональне міркування, а як же я буду з цією землею ефективно користуватися. Абсолютно ірраціонально. Хай краще воно, так би мовити, пропаде, аніж хтось прийде і буде ефективно на ній працювати. На жаль, це прокоментувати неможливо, але я вважаю, що це один із найбільших злочинів сьогодні, який чиниться сьогодні політичними силами нашими, коли вони перетворюють цей дуже важливий і дійсно сакральний для України момент на інструмент досягнення своїх короткострокових політичних цілей. Пане Ярославе, і останнє запитання, коротко, декілька слів. Ваш прогноз стосовно того, що буде надалі з земельною реформою, тому що все ж таки земельна реформа – це є обов'язковою умовою МВФ, наприклад. Я думаю, що мораторій продовжать, але не на 5 років. На наступний рік, принаймні, точно. Тому що у нас передвиборчий рік, і оця страшилка, вона сформувалася таким чином, що і опозиція, і чинна влада, вони боятимуться чіпати цей момент. Все-таки я сподіваюся, що в наступному році у нас зрушиться, точніше, активізується процес формування необхідної нормативно-правової бази для ринку земель. І я думаю, що після президентських виборів все-таки це питання буде вирішено. Тобто, якщо не 18-й, очевидно, 19-й рік буде останнім роком мораторію на ринок сільгоспземель. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую. Ярослав
Ярослав Жалило, економіст, сьогодні з нами в студії говорив на тему мораторію на продаж землі. Перериваємося на декілька хвилин, і потім повертаємося в студію. Будемо говорити про Крим. Дочекайтеся.